я безумовно пишаюся і нашою командою, і пишаюся Полтавою, і Полтавщиною, і пишаюся Україною, тому що ми заробили очки для себе в групі, в груповому турнірі, і ми заробили безумовно такі важливі очки для взагалі України на майбутні турніри, які ми будемо мати, тому що це важливо для рейтингів. Тому я, повірте мені, і пишаюся, і радий, і дуже щасливий за команду. В роздягальні що хлопцям казали, що хлопці вам сказали? Ви знаєте, ми вітали друг друга з перемогою. Для нас важливо отримати першу перемогу саме в цьому році і саме в цьому турнірі 2018 року. І ми побажали один одному інших перемог, наші три гри, і ми сказали, що хочемо мати такі ж самі з більш сильними клубами. За друге місце вже ж є шанси, готові? Ну, ви знаєте, ми, безумовно, надії, ви знаєте, повинні бути в кожного, і ми маємо найкращі наміри, і в моєму розумінні, знаєте, будемо рутинно робити все для того, щоб насправді заробляти очки для себе в турнірній таблиці. І саме головне, намагатися отримати якомога краще місце там.